Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні говоримо з Олександром, бойовим медиком військової частини 3011 Національної гвардії України. Прізвище не називаємо з міркувань безпеки. Олександр, я вітаю вас. Доброго вечора. Мене звати Олександр, я військовий медик військової частини 3011 Національної гвардії України. Хочу розпочати з того, щоб ви пояснили, хто такий бойовий медик і чим він відрізняється від інших медиків. Бойовий медик, насамперед, це людина, яка підготовлена для тактичної медицини на полі бою. Для того, щоб якнайшвидше надати допомогу під ворожим обстрілом та евакуювати пораненого в стабілізаційні центри. Ви говорите на полі бою. Як ворог близько-далеко від позицій наших військових? Там кілометри, а в деяких позиціях і до 500 метрів, що мої побратими розповідали, що чули їхні голоси, як вони зміни їхні міняються. Точка прикосновення дуже мала. Розкажіть про один свій день, про один день бойового медика, коли він розпочинається, коли він закінчується, чим він закінчується? Робочий день наш починається з 7 ранку, ми готовимо наш автомобіль, себе, спорядження, виїжджаємо до нашої точки дислокації і там знаходимося одну добу, керуємося вже по радіостанціям нашим керівництвом до виїзду на евакуацію. Ви сказали про спорядження бойового медика. Можете розказати, що це, як ви його з собою носите, з чого воно складається? Це, наприклад, у мене два рюкзаки. Один рюкзак у мене він розширеного типу, там турникети, бандажі, гемостатики, декомпресійні голки, ну і інфузійна терапія для прохідність дихальних шляхів, для дихання. Такий набір, як говорять, на всі випадки життя. І другий рюкзак, він вже менш розширений, там мінімальний набір. Тобто це зупинка кровотечі і прохідність дихальних шляхів. Вага цих рюкзаків? Ну, розширений там близько там, до 20 кілограм, менший там до 10 кілограм. Як ви визначаєте, який саме рюкзак брати з собою? По кількості поранених, ну, як для себе, то я завжди беру той, що ну, побільше основний мій. Як відбувається рятування поранених? Ну, різні ситуації є. Якщо в нас є можливість під'їхати до позицій максимально близько, ми це робимо вже, ну, керуючи нас, як керують по рації, нас супроводжує наш дрон, який, ну, нас бачить, що відбувається. Ні, то ми вже безпосередньо з позицій на ношах виносимо до евакуаційних точок. А ноші де ви берете? У нас все з собою. В рюкзаку троє нож. Це м'які ноші, там, ну, різні є, там жорсткі, напівжорсткі ноші, на позиціях у хлопців є носилки, аптечки. Помимо того, що в них свої аптечки, плюс аптечки на позиціях, там мінімальний набір лікувальних препаратів, так само турнікети, бандажі, запасні. Стосовно аптечок, що ви зараз можете сказати і про склад цих аптечок, адже часто ними їх пакують волонтери, і про те, як наші військові вже навчилися ними користуватися, рівень тактичної медицини у військових? Так, ну, війна в нас вже багато часу відбувається. Військова частина забезпечує на 100% аптечками і їхніми комплектуючими. Плюс кожен військовослужбовець, ну, має право її доукомплектувати уже або турнікетами, або бандажами, ну, звісно, під моїм контролем. По турнікетам, наприклад, є багато підділок некачественних, які можуть в таку в тяжку хвилину не спрацювати, зламатися, порватися. Все, що я їм показую, розказую, які турнікети хороші, які можна, не можна, ну і все інше. Скільки
таких, що не можна, от ви відсіювали? Десятків. Як вони з'являлися? Це самі хлопці десь купували там в інтернетах, чи їх там знайомі їм передавали. То може ми тоді розкажемо про те, які саме турнікети варто використовувати, а на які навіть не варто витрачати гроші? Звичайно, я порекомендував на першому місці це фірма КЕТ, наші вітчизняні Січ, Дніпро, Дніпро-2. От самі передові і провірені, і плюс сертифіковані турнікети. А як вони проводять первинний огляд? Руками, вдягають рукавиці і щупають ноги, дивляться на рукавицях, немає чи є, чи нема крові. Нижні, верхні кінцівки, живіт, грудна клітина, голова. Якщо кровотечі не виявлено, він без свідомості, переводять в стабільне положення. Перед цим дивляться, чи немає землі в роті, то санацію ротової порожнини. Якщо це все добре, в стабільне бокове положення, доповідь по рації. І в якому моменті ви долучаєтеся до допомоги? По вказівкам керівництва, чи це є безпечним для нас, як для евакуаційної бригади, ми виїжджаємо вже безпосередньо до точки евакуації для надання і допомоги, і евакуації пораненого. Ви самі з родини медиків, ви маєте вже стаж 9 років на швидкій допомозі. В принципі, екстремальні ситуації для вас не є чимось новим. Що ви побачили на війні? Різниця надання допомоги в гражданській медицині і у військовій медицині саме під обстрілами дуже відрізняється, адже тут ти надаєш допомогу побратиму і можеш сам отримати поранення. Що таке робота під постійними обстрілами? Там обстріли були 24/7 з усього озброєння, навіть артилерія, танки, авіація, міномети, стрілецька зброя. Тобто були такі ситуації, що поранений без свідомості, до нього потрібно було підлізти максимально, стропою евакуаційною зацепити самому. Що таке евакуаційна стропа? Це довга мотузка, міцна з карабіном для евакуації, для витягнення. Самому повернутися в бліндаж, в окоп і вже його перетягувати, коли ти сам знаходишся в окопі, тягнути його в безпечне місце, щоб надати допомогу, бо ти піднятися не можеш, встати, нести його не можеш, тому що сам себе наражаєш на небезпеку. І там вже діяти за системою МАРЧ в червоній зоні. Що таке система МАРЧ? Це надання допомоги в червоній зоні під обстрілами. Максимально надати допомогу. Натівська система, так. Стандарти. Стандарти, так. Вони в нас вже давно застосовуються, використовуються, практикуються дуже прекрасно. Максимально надати допомогу пораненому і вже евакувати його в жовту зону, в жовту, потім в зелену для подальших дій. Військові, солдати, вони ж перебувають в різних психологічних станах під час поранення. Чи всі слухаються? Чи, можливо, є ті, які вам суперечать? Можливо, є різні ситуації? Чи можете ви їх пригадати і розказати? Різні ситуації є. Хтось психічно стійкий, хтось втрачає свідомість, коли побачив кров. Ну, дуже різні люди. Але вони багато хто надає сам собі допомогу, хто цього не може, йому надають побратими. При контузії хтось спокійно себе веде, хтось втратив свідомість, хтось агресивний, приглушений, дезорієнтація повніша проїсходить військового, так як ну, це можна прирівняти до струса головного мозга, коли дуже сильні вибухи.
і людина, ну, як тіряється, він втратив свідомість, і через 5 секунд знову в свідомості, ти до нього підходиш, все добре, ми свої, перш за все його треба, коли він без свідомості, забрати в нього зброю, бо він може не впізнати тебе, подумати, що ти ворог, і тебе застрілити. Різні ситуації, до них треба підходити по-різному, і ну, ми з цим справлялися. 3-5 хвилин вони приходять в чувство, вже ти з ними говориш, вони розуміють, що він живий, і живий, не травмований, ми свої, він, всі бояться поранення, всі хочуть повернутися додому, ніхто бояться, там, не знаю, говорять, і в плен попасти. Ваш досвід роботи на швидкій, він знадобився? Коли я працював на швидкій, в мене був великий досвід в наданні екстреної медичної допомоги. Саме в критичних ситуаціях, коли масова кровотеча, коли вогнепальне поранення. Але з приходом війни, то ситуація з наданням медичної допомоги змінилася. Саме перейшла в тактичну медицину, з цивільної медицини у військову, в тактичну, де майже так само, але все-таки є свої критерії. Як ви вважаєте, ми знаходимося в Кропивницькому, це місто в тилу, віддалене від лінії фронту, і пересічним жителям міста, чи потрібні знання тактичної медицини? Потрібні. Це 100%, хоча б мінімально, це зупинити кровотечу і прохідність дихальних шляхів із стабільним положенням. Якщо бойового медика поранять на полі бою, що тоді? Тоді прийде другий військовий медик. Ну, це велика втрата, звичайно, так як медиків не вистачає. В будь-яких частинах, підрозділах на фронті. Зараз весна, це такий період сезонних загострень різних хвороб. Чи лікуєте ви такі хвороби і яким чином? Були саме поранені, плюс до цього всього додавалися хронічні хворі, хронічні загострення хронічних хвороб. Тому що коли хлопці приходили з позицій, це на позиціях вони там були і 3 дні, і 5 днів, під постійними обстрілами, під снігом, під дощем, в холоді. Це і травми ноги, коліна, спини, респіраторні захворювання, підвищення тиску, алергії, ну, все, що можна, то максимум старався їх підготовити, вилікувати. Ну, які вже були захворювання, то їх перевозили до лікарні, до фахівців для надання допомоги, до обстежень. Де ви берете ліки від усіх цих хвороб? Військова частина забезпечує на 100% медикаментами. Вам волонтери не передають, так? Були ситуації, волонтери передавали, то без проблем. Дуже раді за допомогу. Якщо змоделювати ситуацію про, наприклад, поранення з великою крововтратою. От ви зачепили бійця мотузкою, ви вже спустили його в окоп найближчий? Так. Огляд пораненого. Виявили кровотечу, наклали турнікет, контроль кровотечі, ми зупинили кровотечу. Ну, якщо в пораненого невелика кровотеча, він в свідомості знаходиться, кровотечу зупинено там, чи на верхній кінцівці, чи на нижній, чи це осколкове поранення спини, чи грудної клітки, чи лиця, коли він стабільний. Стабільний знаходиться, в нього тиск, можна сказати, в нормі. Ви міряєте тиск? Ні. НАТОвські стандарти, є такі пілбокси, там в них знаходяться таблетки антибіотика. Це коли
опять же повторюю, коли він в свідомості, він може ковтати. Там знаходяться таблетки антибіотика, обезболюючого і протизапального. Да. Це пілбокс, він там з 3-4 таблеток, смотря яка дозировка, які таблетки. Це він може, в кожній аптеці вони є, він може їх випити і цим самим, тому що евакуація може затягнутися на 2-3 години, на 4. Ну. І цим антибіотики він вип'є і з цим не допустить зараження крові. А ваша бригада медиків, бойових медиків, з кого вона складається? Перша, друга, третя евакуаційна бригада – це насамперед вони, ми вивозимо з поля бою. Далі ми передаємо вже, можна сказати, в зеленій зоні іншим медикам. Скільки тих, хто вивозить з поля бою? Екіпаж БТРа, медик і його помічник. 5 чоловік. Скількох оцей екіпаж, він на скільки бійців розрахований? 2, 3, 4, 5. І якщо багато поранених, то це виїде не одна група, а виїде три групи. Це виїде 4, 5, які знаходяться в резерві. Як ви відпочиваєте? Добре. Таке питання. Відпочиваємо в підвальному приміщенні, зрозуміло, це для нашої безпеки. Облаштували собі побут, кроваті. Ну, різні, опять же, ситуації, коли хлопці повертаються з передової, ну, з нуля саме. Це може бути 7 часов вечора, а може це бути 3 години ночі. Всі приходять, в того травма коліна, в того спина болить, в того тиск піднявся, так як вони там 3-5 кілометрів йшли пішки під ворожим обстрілом, під дронами, які постійно їх атакували, які зависали над ними. І, тобто, ну, хлопці приходять, все, ну, треба їм надати допомогу, їм треба медичну допомогу, їм треба покупатися, помитися, хоч як, бо гігієна все-таки, поїсти. Тобто ми їх чекаємо. Ну, це якщо я знаходжуся саме не на в точці евакуації, а в штабі. Ви говорите гігієна. Як ви взагалі її дотримуєтеся? Наскільки це складно? Адже це, ви ж говорите, підземні приміщення. Побут ми собі організували, тобто це там нам повезло, ну, як була скважина. У нас з собою були генератори, кип'ятильники, тобто вода є, електрика є, воду нагріли, покупалися, так само вологі серветки, одноразові душі, ну, вологі. Думаю, з цим проблеми не було. Як ви спілкуєтеся з родиною? Вони переживають, звичайно, в мене жінка також медик, двоє дітей. Всі бояться, всі переживали, коли ми були саме на передовій. Всі чекали нас. Спілкувалися ми по інтернету, по соціальним мережам. Мобільного зв'язку там немає і він заборонений. Заборонений для того, щоб, тому що коли велике скупчення людей, це все воно ворог відслідковує і може нанести удар, а це для нашої ж безпеки. Можливо, є якісь такі правила, які б ви хотіли розказати, ну, от які вже продиктувала війна? І для військових, і для цивільних? Ну, потрібно навчатися, надавати допомогу собі і ближньому і все робити для нашої перемоги. Тому що ворог обстрілює не тільки там Луганську чи Донецьку область, чи Миколаїв, Херсонську, а й всю Україну. І ти не знаєш, коли прийде біда до тебе. І саме зупинка кровотечі, коли ти йдеш по вулиці, не дай Бог, звісно, коли там іскандери чи калібри, навіть собі ти можеш, тобто я натякаю на те, щоб хоча б в кожного
при собі був би десь там в кишені чи в рюкзаку турнікет. Я дякую вам за розмову, дякую за збереження життя. Ми говорили з Олександром, бойовим медиком військової частини 3011 Національної гвардії України. Прізвище ми не називаємо з міркувань безпеки.